Зелене поле з озимою пшеницею тішить око фермерів. Микола Миколайович, агроном з 30-літнім досвідом, ступає полем обережно, щоб не зіпсувати жодної травинки. Зелений насичений колір паростків та густі сходи, каже, свідчать, озима пшениця пережила холодну пору року добре. Так само і інші озимі культури – ріпак, ячмінь. Пшениця отлично розкустілася. Зараз вона знаходиться в отличному стані, тобто чувствується добре. Це видно по цвіту, цвіт вона набрала вже темно-зелений. На іншому полі вже повним ходом підготовка до посіву ярових культур. Саме час для боронування ґрунту, розповідає Микола Миколайович. Цього року готувати землю до посіву ярових, каже, почали майже на місяць раніше, тому сприяла погода. Утім, сіяти почнуть, коли прогріється земля. Ярові культури я скажу так, по нинішньому году це більший ризик, дуже малий запас зимньої влаги в почві. Разом з озимими культурами цьогоріч непогано пережили холоди, шкідники та бур'яни. Тому боротьба з ними ще попереду, аби отримати врожай не гірше за торішній. Найбільший урожай, допустимо, і в прошлом году урожай кукурузи, звісно, був доходило до 180 центнерів і більше із гектара. В Інституті зернових культур розповідають, торік в Україні дійсно зібрали рекордний врожай. Тільки зернових – 75 мільйонів тонн. 20% із зібраного залишилося в країні, інше пішло на експорт. В регіоні врожай був непоганим, але не рекордним. Попри такі добрі показники, фермерам, щоправда, збагатитися не вдалося, бо вартість продукції впала. Вартість вже впала, і це світова тенденція, не то, що саме на наше зернову продукцію, і це торкається не тільки зернової продукції, і олійної культури теж ціна дуже сильно впала. Тобто, якщо я не помиляюсь, там 8% втратила кукурудза, 5% олія. В області зазвичай найбільші площі засівають пшеницею, кукурудзою та соняшником. Боротьба за добрий врожай у фермерів ще попереду. Примхлива весна та літня посуха ще можуть внести коригування. Можна очікувати все завгодно. На сьогоднішній день, то, що торкається Дніпропетровщини, у нас нема такої небезпеки втрати урожаю. Утім, фахівці кажуть, для фермерів важливо не тільки зібрати добрий врожай, а й вигідно його продати. Експортує зернову продукцію Україна до країн Європи, Китаю та Єгипту. І як торгуватимуть з ними цього року, прогнозувати ніхто не береться. У Миколи Лукіцького наразі ж головне завдання – зробити все, аби врожай не підвів. До його збору, можливо, і коронавірусна паніка відступить, і ситуація на ринку зміниться. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».